Фракція «Самопоміч» Чернівецької міської ради прозвітувала про свою діяльність за рік. Офіційно депутати приступили до роботи 3 грудня 2015-го. Кажуть, за цей час фракція показала себе дисциплінованою. Її члени пропустили мінімум засідань, комісій та днів депутата. Кожен із 4 присутніх обранців коротко розповів про свою роботу. Зокрема, про адресну матеріальну допомогу інвалідам 1-ї групи під групи А. Це люди, для яких сьогодні комунальні платежі стали просто непідйомними. За 16-й рік десь було виділено більше 800 тисяч гривень для цієї матеріальної допомоги. На 17-й рік ми плануємо охопити не тільки 1-ру групу, підгрупу А, а всіх людей 1-ї групи. Ще один пункт роботи депутатів фракції «Самопоміч» – промоція міста як туристичного. Було відвідано 3 дуже великі, потужні виставки. Це виставка ITB в Берліні, виставка в Парижі та у Варшаві. Дійсно, дуже цікавляться іноземці нашим містом. Туристична привабливість в цьому році зросла в рази. Депутати кажуть, упродовж 2016 року туристичний збір збільшився майже вдвічі, і вони планують надалі їздити на міжнародні виставки, де розповідатимуть про рідне місто. Член фракції Богдан Ковалюк одним зі своїх досягнень називає переформування тролейбусного управління та спрямування значної частини коштів на відновлення тролейбусного парку. З 70 машин тільки 30 знаходяться в більш-менш прийнятному стані, і інші машини по технічним можливостям взагалі не виходять на лінії. Відтак стало питання повністю відновлення тролейбусного парку, і завдяки нашій ініціативі вже 4 машини є в тролейбусному управлінні, ще 7 машин до кінця року будуть подані. Також фракція зініціювала формування наглядових рад на 2 комунальних підприємствах міста – «Самопоміч» за відкритість. Завдяки її пропозиціям тепер на сайті міської ради є інформація про години прийому громадян депутатами та їхні особисті номери телефонів. За нашим наполяганням прийнято все ж таки, що декларації депутатів міської ради висвітлюються на сайті міської ради, і кожен бажаючий має можливість ознайомитися з цим документом. Крім того, за пропозицією «Самопомочі» відтепер свої декларації про доходи надаватимуть також керівники департаментів та комунальних служб міста. Говорили не лише про результати роботи, але й про проблеми. Разом зі звітом про річну діяльність перед обранцями «Самопомочі» у Чернівецькій міській раді також постало питання про вихід із депутатства. Її представники кажуть, на сьогоднішній день склалися обставини, які розділяють діяльність фракції у міській раді та напрямок політичної сили в цілому. Крім того, є інформація, що на депутатів написано низку доносів у центральний офіс. З цього приводу 7 грудня члени фракції їздили до Києва спілкуватися з керівництвом. Нам було озвучено і рекомендовано депутатам, оскільки є певні розбіжності між політичною лінією і тим, як ми бачимо господарську діяльність в місті Чернівці, нам було рекомендовано написати заяви про вихід з депутатства. Всім 6, всім колегам, щоб наступні колеги могли зайти. Депутатів звинуватили у співпраці з іншими фракціями. Вони кажуть, що це неправда, втім за свої крісла не тримаються. Рішення остаточно ми не прийняли, але за себе знову ж таки можу сказати, що якщо я вже готовий написати заяву про вихід з депутатства. Ми готові скласти депутатські повноваження. Фактично, я думаю, що складення депутатських повноважень буде, коли ми досягнемо згоди, що це буде вся фракція повністю. Всі напишуть заяву і ми, відповідно, подамо її до компетентних органів для подальшого просування і прийняття рішення. Члени фракції запевнили, незважаючи на те, будуть вони депутатами чи ні, надалі працюватимуть на благо міста та його жителів. Марина Шварцман, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.